вами, давайте ми спільно узгодимо наші підручники і наші битви, і тоді ми будемо вже їх і вшановувати, тільки ті, які будуть вигідні Москві. Ну, звичайно, це нам не сприйнятно, і тому вирішили розпочати ці святкування, їх дуже багато. Я думаю, пізніше вже на прес-конференції ми розкажемо про них. А зараз, власне, чому починаємо з цієї картини і чому з Нікітіна? Тому що зверталися багато до різних художників, які є моїми теж друзями, але більшість художників комплексують малювати під очима глядачів, а тим більше під очима відеокамер. Це не просто, тому що художник теж може помилятися, може щось не так зробити, треба виправляти ті помилки. Зазвичай це робота такого формату робиться приблизно рік часу. Це не менше рік часу. Художники-реалісти пишуть. Я, звичайно, що взяти контемпорарі реаль, то знаєте, що таке. Ну, береться таке плотно, пару відер фарби різної, розливається, потім гармонійно його розтягується, і далі вже картина закінчена. А от реалістичне полотно написати під камерами і людей це набагато складніше. А Юра Нікітін так пообіцяв, що у всякому разі до 15 числа попробує закінчити. Ну, ми будемо слідкувати і вживу, і в веб-камері. Вона вже стоїть, тобто глядачі вже зараз дивляться і відкриття презентацію, і будуть напротязі оцих двох, можливо, трохи більше тижнів, поки Юра не закінчить цю роботу, будуть слідкувати. Це ми долучаємо мільйони людей, тисячі мистецтвознавців, істориків декоративно-житкового мистецтва, які зможуть на форумі підсказати, скажемо, що отут неправильно малював пляшку, бо пляшка в понятку не було в 15 столітті. А от що би теж неправильно малював, бо що буде тоді були без каблуків, а ти намалював каблуки? Ну і такі теж питання всього не передбачиш. І це буде дуже цікаво, коли їх будуть слідкувати по веб-камері. Ну, в майбутньому, якщо воно все складеться добре, такого ще точно ніхто не робив ні в світі, ні в Україні, що веб-камера зараз вона знімає повністю процес написання. І оці два тижні ми в майбутньому плануємо зложити, ну, можливо, хвилину часу. І от за хвилину буде з'являтися ця картина, яка зараз народжується тут у нас під поки що вуглем Юрія Нікітіна. Я думаю, що акція буде цікава, вона і зараз цікава, і до 15 числа вже народиться оцей квіт. Але це не тільки ця акція, це виставка картин Юрія Нікітіна. Ви бачите, тут Острозька тема, вона превалює, тому що по Нікітіну вже ми з ним знайомі з 87-го року. Давні друзі, він завжди приїжджає в академію, завжди робить виставки, тому Остріх і князі Острозькі у нього завжди є на слуху, він їх малював дуже багато, тому йому ці сюжети всі рідні, близькі. І тому і розпочав цей процес. І думаю, зараз дуже добре, що от ми попередня виставка у нас теж була Василя Красьохи тут в галереї Євроарт, яка дуже близько біля нашої обласної ради, обласної адміністрації. Дуже